Шановні колеги, доброго дня. Ми з вами дочекалися першої поставки додаткового медичного обладнання від приватного сектору. Це наші партнери, Нова Пошта. Вони поставили нам дороговартісне обладнання для лікування і для профілактики відповідно коронавірусної інфекції. Значить, наша основна інфекційна лікарня тепер буде забезпечена ще на, можна сказати, порядок та на рівень вище, аніж це було до сьогоднішнього дня. Це лише початок. Ми створили оперативний штаб, залучили бізнес. Завтра будемо проводити нараду і будемо визначати ті напрямки, по яким нам потрібна допомога від саме приватного сектору. Кожного дня, майже кожної години ми отримуємо повідомлення та пропозиції для того, щоб небайдужі бізнесмени хочуть допомогти, долучитися до подолання цієї відповідної проблеми.